Приватні агенції Одеси працевлаштували понад 77 тисяч українців на роботу за кордоном. Як зазначають в Одеському обласному центрі зайнятості, найбільше людей вирішили працювати на Кіпр – 22 тисячі. Також популярними напрямками трудових міграцій стали Німеччина, Великобританія, Греція, Маршалові острови, Панама та Бельгія. Крім того, спеціалісти зазначають, що 71% заробітчан укладали контракти терміном до 6 місяців та лише 29% на понад півроку. Відзначу, що за даними центру зайнятості, 59% усіх трудових мігрантів мають вищу освіту, їхній вік становить до 35 років.